Щороку 3 грудня у світі відзначають Міжнародний день людей з інвалідністю. Підтримати та приділити особливу увагу тим, хто цього потребує, вже стало доброю традицією представників Запорізької Шевченківської районної організації ветеранів. Цього разу вони передали гуманітарні пакунки, а також розповіли, якої ще допомоги потребують ті, хто опинився у складних життєвих обставинах. Любові Пастушенко 80 років. З них понад 50 вона присвятила медицині. Пропрацювала фельдшером у лікарні та врятувала не одне людське життя. Сьогодні надійним помічником для пересування запоріжанки стали ось такі ходунки. Жінка каже, через низку захворювань з дому майже не виходить. Та й ходити самостійно майже не в змозі. Ну, болею давно, тому що у мене і сахарний діабет вже 20 з лишнім лет. Спина, позвоночник, как у каждого человека, болит давно, а вот сейчас оно очень сильно, в сентябре меня вообще не могла ходить, потому что когда сделали снимки, у меня 3 позвоночные грыжи, мне очень трудно ходить, потому что сейчас вот без этих ходунков я ходить не могу. Однією з найголовніших проблем для маломобільних груп населення лишається відсутність пандусів у власних будинках та завишені бордюри. Так, аби дістатись необхідної локації людям, що пересуваються за допомогою інвалідного візка, потрібна додаткова стороння допомога. У нас в мікрорайоні, да, возле всіх магазинів і возле аптек пандуси є, но люди, которые пользуются колясками инвалидными, нет пандусов ни возле единого жилого дома. С первого этажа даже человеку выехать очень сложно. Это надо просить соседей, чтобы они брали коляску в руки и выносили ее на улицу. Нині лише у Шевченківському районі Запоріжжя проживає понад 11,5 тисяч ветеранів. Серед них сотні тих, хто мобілізований через інвалідність. Для того, аби забезпечити таких громадян усім необхідним, районна організація ветеранів плідно співпрацює із медиками, волонтерами та депутатами. Ми маємо можливість приобрести продовольственные наборы, оказать помощь автоуслугами, оказать помощь в заготовке дров для тех ветеранов, которые в этом нуждаются. Иногда, если надо, значит, в аптеку можем пойти купить лекарства и предоставить человеку. Із нагоди Всесвітнього дня людей з інвалідністю Шевченківська районна організація ветеранів надала гуманітарну допомогу тим, хто цього потребує.